Доброго ранку, Україна! І знову кава з трояндами. Сьогодні я хочу показати вам ось цей мій куточок з чотирма розами. Отже, я підходжу до розочки Тантау, яка називається Soul. Soul перекладається як душа. Ось такий малиновий колір у цієї рози. Це роза шраб, але в неї дуже багато розочок, зверніть увагу, одиночних. Тобто можна навіть зрізати на ось таких букетних, хоча є і букетні. На задньому плані дельфініум синій. І ось коли повністю розпуститься ця розочка, буде дуже гарно виглядати ось цей колір малиновий з синім дельфініумом. Колір малиновий, але коли вона повністю розпускається, в неї зараз форма ніби тичайної гібридної рози, але коли вона розпускається, в неї форма старовинної рози, трояндочки. І запах неймовірний, дуже приємний запах. Ну, троянда душа називається, і дійсно ти до неї підходиш, в неї такі нотки дуже потаємні відчуваються. Роза досить стійка, роза відноситься до групи шрабів, тобто вона 1,30 м ось такого розміру, хоча ось вони видають плеті, видно, да? Але на початку десь до метра. Не кущ до метра після того, як я їх обрізала весною. Дуже-дуже гарна роза. Обов'язково покажу її пізніше, тому що зараз вона ще не в своїй красі. Хоча ось такі бутончики досить гарно виглядають. Слідуюча розочка теж мене полонила. Я її купувала, до речі, не виписувала, купувала в питомнику, саме з горшечком. Тобто я купила з бутончиком її. Коли я підійшла і побачила ось ці кольори, я була просто вражена. Подивіться, це такий жовто-лімонний колір самої квітки з мазками, рожевими мазками по ній. Квітка досить стійка, довго тримається, і в неї такий яблуново-грушевий ніжний аромат. Клод Моне – це група троянд, які були присвячені відомим художникам. Ось тут на задньому плані, хоча вона трохи нахилилася, для неї ще не зробили опори, це плетуча роза Бенвеню, і вона трошки нахилилася. Подивіться, які шапки. І це плетуча роза. Тож дуже ароматна. Дуже ароматна ця роза. Вона другий рік. Не можу сказати їй співати дифірамбів. Тому якщо рози ось ці Soul, вони вже по 3 роки. Клод Моне теж 3 річка у мене. Тобто третій рік. Ось такий гарний кущ у мене. То Бенвеню — це другий рік посадки, але вона вже досить міцна. Но в тому році укуклилося багато бутонів. Тому, ну, побачимо, як вона буде далі. Але я її підсадила сюди, саме її за її запаха дуже приємного. Ну, і до кольору вона мені сюди дуже підходить. Тому як Клод Моне, в неї запах є дуже ніжний, але він не такий вражаючий. І поряд у мене роза теж, який вже 10 років, одна з самих старих в моєму садку. Це юбілей принца Монако. Це троянда, яка вражає багатьох, і багатьом подобається вона. І це дійсно так. Зараз я покажу близько її бутончики. Але є в неї один мінус, що вона не пахне.
Вона не пахне. От така вона досить дуже гарна, але не пахне. Квіти в неї дуже довго тримаються, дуже довго тримаються. Але мені подобається, коли розпускається ця розочка. Зараз сонце, бачите, які в неї переливи. Тобто вона ось така кремова з краями рожевими. Але потім ось це саме той колір, який багатьох вражає. Потім роза разом з тим, що вона довго тримає квіточку, ось я показую тіньочку, бачите, трошки ніжніший такий колір. Ось такі бутончики, коли ця трояндочка в мене розпускалася, ось такі бутончики були всі. І тоді неймовірно гарно. Мені до вподоби більше саме, коли бутон розпускається. Ось. Ну, а коли роза вже довго тримається, це вже більше тижня тримається оця розочка, да? Вона стає більш червоні, малиновий, не червоний, а малиновий такий колір. Але ось коли в такому кольорі, вона неймовірна. Вона буде розпускатися і розпускатися, тому як вона цвіте ціле літо, до морозів вона цвіте. У неї хвиля за хвилями. Ось такий куточок теж улюблених моїх троянд. І я буду хвалити кожну свою троянду в своєму садку, тому як, мабуть, декілька, можливо, є троянд, які мені, ну, чимось не подобаються, чимось. Хоча, як і в кожної людини, можна знайти ті риси, які до вподоби, так і в троянді. Якщо не сподобається, ну, колір вибирала, тобто подобаються всі, але зимостойкість або до хвороби, причепність, або ще якісь там причини, да? То ці трояндочки, які я зараз вам показую, мені вони дуже-дуже подобаються. Обов'язково троянду сол в повному розпуску, коли вона стає фіолетовою, вже не малиновою такою, а фіолетовою більшу кольором. Ну, Клод Моне ще раз підійду. Дуже ароматна розочка. Бінвін'ю, запах неймовірний. Ну, будемо за нею спостерігати, яка вона. Але ці китиці, коли вони наростуть і заповнять ось цей простір між двома туймі, я думаю, буде дуже гарно. Ну, і моя улюблениця вже багато років. Це юбілей принца Монако. Ось така в мене сьогодні ранкова кава. З цими трояндами. Гарного всім дня!